статиста! Утро та шіра, одяг статиста! Утро та шіра, одяг статиста! Воля тварина! Воля всім видам! Воля тварина! Волю всім видам! Волю тварина! Волю всім видам! Волю тварина! Волю всім видам! За рівність, за життя, за волю! За рівність, за життя, за волю! За рівність, за життя, за волю! Утро – це смерть! Утро – це смерть! Утро – це смерть! Я просто перегляджу, що я радий, що це перегородилося дорогою біля Вікторгая. І в нас буде зараз одна дуже цікава доповідь, якось є, коли ви послухати.